Україні триває реформа освіти, основні нововведення. Ми сьогодні будемо обговорювати з гостем програми. Після новина це заступник міністра освіти і науки України Петро Коржевський. Я вас вітаю в нашій студії. Вітаю вас. Ми підготували відео про останні новини в освіті. Я прошу режисерів його увімкнути. В Україні слабкі університети просто помруть. Ганна Новосад наголошує, що МОН матиме декілька інструментів, які впливатимуть на роздуту мережу закладів вищої освіти. Зокрема, з 1 січня почав працювати принцип фінансування вишів за показниками їхньої діяльності. Закон про повну загальну середню освіту надає можливість проведення додаткових занять у школі з учнями, які мають невисоку успішність. Заняття оплачуватимуться за рахунок бюджету. МОН встановлюватиме мінімальну ціну контракту у вишах. МОН зупинить демпінг, коли університети визначають ціну навчання на контракті, яка є значно меншою собівартості підготовки, а потім компенсують її за рахунок бюджету. Працевлаштування випускника стане показником діяльності вишу, одним з результатів діяльності закладу вищої освіти, який буде враховуватися при фінансуванні вишу, стане працевлаштування випускників на посадах, які вимагають вищої освіти. Міністерство освіти призупинило ліцензування вишів. Причиною призупинення процесу ліцензування у сфері вищої освіти є суттєві зміни, що відбулися у законодавчому полі. Призупинення ліцензування триватиме до затвердження нової редакції ліцензійних умов. До митецьких вишів можна буде вступити позачергово. Міносвіти надасть право на першочергове зарахування за держзамовленням випускникам до закладів мистецької освіти, які укладуть угоду про відпрацювання не менше 3 років у сільській місцевості. 70 тисяч учителів-пенсіонерів буде звільнено. У профспілці працівників освіти і науки вважають неприпустимою норму нового закону про повну загальну середню освіту, якою передбачено обов'язкове проведення на строкові договори вчителів, які отримують пенсію. Завершилась реєстрація на пробне ЗНО-2020. Майбутні учасники пробного зовнішнього незалежного оцінювання виявили бажання скласти майже 410 тисяч тестів. Окрім ось цих змін, які ми щойно переглянули з вами, що ще запланувало міністерство на цей новий 2020 рік? Оскільки я відповідаю за сферу професійної освіти, то я скажу конкретно про цю сферу. Власне, на 2020 рік ми маємо таку серйозну реформу системи підготовки кваліфікованих робітників. Стосуватиметься вона взагалі зміни філософії системи професійної освіти, зміни і фінансування, а це створення навчально-практичних центрів, на що ми видавали з державного бюджету з 2016 до 2019 рік. Ми фінансували це в об'ємі 250 мільйонів. Проте у 2020 році на один рік ми передбачили на створення навчально-практичних центрів 259 мільйонів. Це у 5 разів більше, ніж це було в минулому році. Проте і вимоги до створення центрів навчально-практичних центрів будуть дещо іншими, тому що ми хочемо бачити сучасний освітній простір, який би мав і сучасне технологічне обладнання. Ми хочемо перенавчити педагогів, які би були готові в умовах працювати на такому технологічному обладнанні, які би сповідували нашу філософію розвитку, які би робили систему привабливою, які би залишали молодих людей в Україні, які би піднімали економіку, бо ми працюємо в реальному секторі економіки, і разом з тим наше життя щасливіше. Плани чудові, але я хочу сказати, що це колосальна робота. Я вас послухала, супер. Я дуже рада, що в моїй країні орієнтується ось так на розвиток профосвіти. Але я думаю, ви зі мною погодитеся, спершу треба зробити її популярною, правда? Так, безумовно. Ви знаєте, це плани усієї каденції уряду. Звичайно, це на достатньо тривалу перспективу. В 2020 році ми почнемо з того, що ми зробимо для себе аудит системи професійної освіти. Він почався уже сьогодні. Ми тестуємо нашу програму аудиту на 5 закладах професійної освіти і на 5 закладах фахової передвищої освіти, щоб для себе зрозуміти, що ми маємо станом на зараз, якою є система професійної освіти, якою є кадрове забезпечення її, якою є матеріально-технічне забезпечення, що нам, власне, треба змінити. І тоді будемо чітко розуміти, якою необтяжливою чи обтяжливою мережу ми будемо передавати на регіональний рівень. Тому що ми плануємо у 2020 році майно закладів професійної освіти цілком передати місцевій владі на утримання. Але для цього ми маємо розуміти, скільки вона буде коштувати, чи у такій кількості вона потрібна, чи не дублюються професії, чи достатньо нам кадрового потенціалу, який здійснює підготовку, чи якісно він це робить, на якому рівні.
за якими стандартами, за якими навчальними планами. Це все треба переглянути, тому що насправді система професійної освіти носить такий ще, ну, в багатьох випадках пострадянський характер. Це треба змінити. Ми живемо у 21 столітті, у столітті сучасних технологій, де все дуже швидко змінюється, глобалізований світ, і молоді люди мають отримувати те, що вони хочуть отримати. Вони мають розуміти, з якими професіями вони можуть працевлаштуватися в нашій країні. Заклади мають мати тісний контакт з роботодавцями і з бізнесом. Вони мають мати детальний аналіз ринку праці. Вони мають мати усі показники, коли і в якому часі найближчому, якої кількості працівників потрібно. От, ми не маємо бути відірвані від реального сектору економіки, тому що ми маємо створювати додану вартість, ми маємо наповнювати місцеві бюджети, ми маємо робити наше життя краще. Мені здається, попередня влада десь недоопрацювала в цьому напрямку. Ми продовжуємо ті зрушення, які відбулися в системі професійної освіти. І не можна зараз, ну, давати оцінку тому, що було. Я би хотів, щоб ми створили належні умови, і це мало би бути правилом нашої честі, і я саме на це орієнтуюся. Це дуже правильно, мені приємно це чути. Серед моїх друзів справді є багато людей, котрі вірять в майбутнє України і хочуть тут залишитися працювати. Але, власне, я не можу вас не спитати про безробіття, воно є в нашій державі, так? І молода людина, котра піде вчитися, які вона зараз має гарантії, що вона може себе реалізувати, реалізувати свої таланти саме в Україні? Ну, ви свідомі, як і я, як і всі, що 2/3 молодих людей, на жаль, зараз обирають заклади вищої освіти. Я зразу розумію, що 50% із тих, хто обирає заклади вищої освіти, це потенційні безробітні. Тому що усі безробітні, які ми, от, про яких ми говоримо, 1/3 – це люди віком до 35 років. Це означає, що вони отримали диплом про вищу освіту, з яким вони працевлаштуватися не можуть. Очевидно, у молодих людей має бути свідомий вибір, і не просто обирати заклади, аби перебути 5 років, а треба розуміти, що буде кінцевим результатом, чи отримають вони належну роботу, а це вже детальний аналіз, треба розуміти, які підприємства працюють, де можна буде бути працевлаштованим, або в який сектор економіки можна зайти, створивши власну справу, і це теж непроста, непроста траєкторія розвитку кожної молодої людини. Тому система професійної освіти, вона, як на мене, станом на зараз, от як ніколи, хороша передумова для успішного майбутнього. Правильно ви зазначили. В нас зараз молоді люди, закінчивши школу, йдуть навчатися у виші, так? Десь ще не розуміючи, ким хочуть стати в майбутньому. Правда? Мені здається, нічого поганого немає в тому, якщо після школи можна піти спробувати попрацювати десь на підприємстві і зрозуміти, де ти хочеш себе знайти в цьому світі. Правильно? Так, ну, направду, для кожної молодої людини, та й не тільки молодої, навчання має бути впродовж життя. Людина має здобувати певні часткові компетенції, з якими вона може бути корисна підприємству, на якому вона працює, чи власному бізнесу, у якому вона зайнята. Немає межі досконалості. Я до сьогоднішнього дня теж здобуваю кожного разу якісь нові компетенції, тому що я хочу бути успішним. Мені здається, що ми маємо проводити хорошу профорієнтаційну роботу, аби орієнтувати молодих людей, аби просто розказувати про те, коли і в який спосіб можна ставати успішним. Немає ідеальної формули успіху. Формула успіху – це, ну, колосальна праця над собою, це самодосконалення у кожному випадку, це вивчення різного роду додаткових якихось курсів, отримання додаткових сертифікатів, і це дає можливість бути на ринку праці конкурентним. Ринки розвиваються. Ми стикаємося з тим, що на певних посадах, які досить потрібні економіці, вільних місць ніколи немає. От, тому це означає, що за своє робоче місце треба боротися. А щоб боротися, треба мати відповідні знання, вміння і навики. Мені цікаво з вами також поговорити про вчителів та викладачів. От якими вони мають зараз бути в сучасному світі? Ну, ви знаєте, тренд вчителів важливий, він не перестає бути актуальним. І просто ми маємо розуміти, що учитель зараз дещо інша особа, яка має володіти більшим набором компетенцій. Це не просто має бути передавач
знань, тому що у дитини є зараз можливість у спосіб одного кліка знайти інформацію, тому, власне, треба зорієнтувати його у важливості цієї інформації, з яку з потоку інформації важливо вибрати, на якій треба зосередити свою увагу, яка може бути застосована, а яка просто-напросто є інформація для того, аби заповнити певну комірку пам'яті. І тому вчителі, як ніколи, стають дуже важливими. Ну, я не вірю в те, що штучний інтелект замінить людину, тому що всіма процесами насправді все ж таки управляє людина. І тому педагоги просто мають змінити філософію свого ставлення до учнів, до предмету, який вони викладають, до процесу освітнього, бути небайдужими до простору освітнього, в якому вони працюють. Вони кожен цеглинка за цеглинкою мають будувати фундамент сучасної освіти, яка має бути пріоритетною галуззю, і це правда, бо учитель – це єдина професія від Бога, всі інші похідні. І якщо хтось цього не розуміє, ну, очевидно, що він приречений на неуспіх. Добре, коли піднімуть зарплати вчителям? Це тема з зарплатами, яка насправді болюча для нас, і якщо раптом у когось закрадається думка, що ми про це не думаємо, то це неправда, тому що ми хочемо змінити підхід до формування оплати праці педагогів, щоб це було не локальним підвищенням оплати праці якоїсь певної категорії, щоб це було комплексний підхід, аби у колективах не ділили педагогів там на молодих вчителів, бо цього року ми їм приділяємо увагу. Наступний рік ми там приділяємо увагу майстрам виробничого навчання. Ми шукаємо формулу, яка би дала можливість сформувати оплату праці педагога достойно, аби це було враховано і їхні компетенції, їхню додаткову зайнятість, їхню взагалі рівень самовдосконалення, творчий пошук, креативність, нестандартність. Це всі ті компоненти, які для нас дуже важливі в освітньому просторі. І я думаю, що до квітня ми знайдемо формулу, за якою педагоги будуть достойно себе відчувати у просторі оплати праці. На вашу думку, яка би ця зарплата мала би бути? Я не знаю ні одної суми, яка би задовольнила будь-яку людину. Бо коли вона отримує на сьогодні достойну оплату праці, завтра її вона вже не задовольняє. Тому, як на мене, це повинна бути та оплата праці, яка дає можливість людині бути вільним у виборі там місця, де вона хоче отримати підвищення кваліфікації, курсу за вибором, який вона хоче отримати, компетенцію додаткову, яку вона може отримати. Щоб вона не чекала, що на це має давати держава якісь кошти, аби вона розуміла, що її самовдосконалення залежить, власне, від неї. Тоді вона буде обирати місце, тоді вона буде обирати заклад, тоді вона не буде вважати, що це державні кошти, до них можна ставитися зневажливо, бо це будуть її кошти. От, а свої кошти вони завжди от якось мають таку природу, щоб їх використовувати раціонально. От я би хотів, щоб у наших педагогів появилася і раціональність у використанні коштів. Тоді вони будуть розуміти, як їх заробити, з чого вони формуються. Ще би знали педагоги, що є складовою їхньої оплати праці, от, і куди вони йдуть, і куди відраховані їхні податки, і що це на забезпечення їхнього місця, де вони живуть, і благ створених. От оці такі, оця фінансова грамотність має появитися нарешті не тільки у дітей, а й у дорослих людей. Хороший предмет, мені здається, як для школи. Дітей навчати. Хоча б якісь ази. Я скажу так, що людина, яка розуміє елементи, скажімо, правильного розподілу коштів, вона і вміє бути мотивованою, щоб їх заробити. А якщо немає підходу до розподілу коштів правильного, тоді і кошти вони якимось чином стають абсолютно нефункціональними. Хороше нововведення зараз в українській освіті, що при школах будуть діяти репетитори. Мені здається, що це дуже правильно. Одразу, що якщо дитина відчуває, що десь не дотягує в якомусь предметі, може одразу це підтягнути. Так, ну, насправді не хотілося б, аби ми до цього доходили масово, але є певні елементи, коли дитина через хворобу, якісь інші бувають обставини, взагалі різні обставини бувають, і дитина має мати право. Ми маємо просто систему освіти організувати таким чином, щоб дитина мала право. Ось коли вона буде мати право, вона ще навчиться вміло це право використовувати. І тоді якби буде можливість кожній молодій людині зорієнтуватися і кожному педагогу розуміти, наскільки він може бути корисним. Бо наступить такий період часу, коли діти обиратимуть педагога,
коли не кожен педагог раптом виявиться обраним. А що тоді? Uh-huh. А тоді, очевидно, треба працювати над собою для того, аби бути обраним. Це ж, ви розумієте, це справа, яка переслідує кожного педагога впродовж життя. Uh-huh. Мені цікаво, коли Міністерство освіти і науки України розробляє певні проєкти, складає певні плани, наприклад, на рік, вона орієнтується на якісь розвинені країни? Як це відбувається в інших країнах? Дуже хотілося б, щоб ми усі світові чи європейські практики, з якими ми знайомимося, аби вони були забарвлені національним колоритом, тому що ми велика країна, угу. У нас є певні свої особливості, і якщо ми просто-напросто мавпуватимемо різні системи освіти на нашому державному рівні, очевидно, в нас успіху як такого не буде. Тому ми намагаємося в кожному випадку це застосовувати до умов, у яких ми зараз живемо, до нашої економіки, до наших реальних можливостей. Ну, нехай це буде довше, нехай це буде зразу не настільки ефективно, але це буде наша система освіти, от, бо вона не найгірша. Угу. То мені цікаво, особисто ви, які би хотіли, щоб ідеї якнайшвидше реалізувалися? Мені би дуже хотілося, щоб ми дали можливість кожній молодій людині обрати той заклад, який вона вважає для неї буде хорошою успішною траєкторією, а той заклад був достойний або гідний цієї дитини. Тому що, якщо ми говоримо про заклади професійної освіти і говоримо про дитину, яка є, скажімо, випускником загальноосвітньої школи, є золотим там чи срібним медалістом, то в нас чомусь побутує думка, що вона не може вибрати заклад професійної освіти. Вона ж відмінниця, вона ж медалістка. Uh-huh. От, а мені би хотілося, щоб наступив той період часу, коли б цій молодій людині не вказували, що вона має робити, і що після завершення загальноосвітнього закладу, якщо ти його закінчив з золотою медаллю, ти не можеш обрати траєкторію професійної освіти. Це хибна теорія, і тому у нас такий неуспіх, тому у нас в такому стані економіка. Мені би дуже хотілося це змінити. І я думаю, що в найближчому часі молоді люди самі зрозуміють, що варто отримати певні компетенції, вийти на ринок, подивитися, в якій системі координат ти перебуваєш, наскільки ти можеш бути корисний. І якщо раптом не вистачить знань, завжди можна їх отримати додатково. Mm-hmm. Це не проблема. Але не варто 5 років тратити часу на те, аби здобути диплом, після якого успіх не завжди наступає. Угу. У професійних закладах немає нестачі вчителів-викладачів? Не буде є, в нас є. У нас є проблема з майстрами виробничого навчання. От, знову ж таки, через банально низьку оплату праці. Але це теж для нас виклик, який ми повинні зрозуміти правильно. Їх немає через те, що низька оплата праці, чи умови, у яких вони працюють, не завжди їх задовольняють, а низька оплата праці додає їм швидкості у зміні професії. От, це таке комплексне завдання, над яким ми, звичайно, працюємо. Угу. Міністерство освіти і науки України працює над викоріненням корупції в освіті. Це зло, над яким, як на мене, працюють усі. Тут насправді не треба боротися, треба створити такі умови, коли її як такої, як явище, не стане. Угу. Просто це має бути зрозуміло, що кожен приходить на свою роботу, виконувати чесно її і за це отримати оплату праці. Але якщо раптом на якомусь етапі когось вона не влаштовує, то не варто придумати різні формули, тому що це шлях в нікуди. Угу. Квіти дарувати і дарунки на день вчителя або на день народження класного керівника можна? Ви знаєте, настільки ця злободенна тема вже набридла вчителям, що в мене таке враження, що скоро вчителі будуть дарувати квіти учням, аби просто-напросто позбутися цього ганебного явища і такого ставлення до них через це. Угу. За прогули в школі мають карати, правильно? Так. Я вважаю, що це нормально. Якщо це прогул, правда, не підкріплений нічим, ні там хворобою, чимось іншим, то людина повинна зрозуміти, що держава виділяє певну суму коштів на утримання. Вона опалює приміщення, вона подає електроенергію. Це теж затрати, і ми повинні до цього ставитися. Насправді, багаті нації не ті, які там постійно багато заробляють, мають багато ресурсів, а ті, які ощадливо ставляться до своїх запасів. І ми повинні теж до цього привчати молодих людей. Я мушу вас також спитати про вчителів в сільських місцевостях, так?
чи є там нестача? Я думаю, що є, і чи можливо якось міністерство думає над тим, як популяризувати саме професію вчителя в селах? Тут швидше за все треба теж мати для себе аналіз, якими по комплектації є ці школи, скільки там учнів, рентабельні, нерентабельні. Децентралізація доходить, добігає до завершення, у 2020 році фіналізується. Стане зрозуміло, які заклади будуть опорними, які заклади будуть такими, де неминуче буде оптимізація. Тим більше з прийняттям нового закону про освіту цей процес змушений в найближчому часі добігти до завершення. І тоді стане зрозуміло, насправді, якщо вчитель хорошої якості предметник, він завжди знайде роботу. І для нього відстань не є проблемою. Ми маємо позбутися оцього такого явища, що школа має бути за 3 кроки. Насправді кожна людина визначає, де їй працювати, у якому навчальному закладі. От завжди треба професійно зростати, завжди треба бути таким, якого би шукали учні, в тому числі, навіть якщо учні шукають репетитора для додаткових занять, то в це число не всі вчителі попадають. Ми маємо бути свідомі. То очевидно, ті, які попадають в це число, вони завжди працюють в успішній школі. В них завжди немає проблем з доїздом, в них завжди, ну, взагалі ніяких запитань немає. А інші не попадають у цей перелік. От, тому у такий спосіб у них завжди з'являється протистояння, бо їх не обирають. Ну, шлях до успіху – це власна праця, це витрачені і час, і затрати, і фінанси на те, аби професійно зростати. Я хочу вас спитати, де ви навчалися, тому що наша програма завершується. А хочете дізнатися, заступник міністра освіти і науки України, де отримував вищу освіту? Я навчався на механіко-математичному факультеті, тоді ще Київського державного університету імені Шевченка, де навчалася моя менша донька, де навчалася моя дружина, і на факультеті кібернетики навчалася моя старша донька. Ми патріоти університету Шевченка, і це хороша траєкторія. І можете з впевненістю сказати, що українська освіта може конкурувати із іншими освітами в інших країн? Ну, направду, це так. Нам би зараз зробити точку зростання у частині підвищення якості тих фахівці, які працюють в наших школах, закладах професійної освіти, коледжах, університетах, тому що ми насправді можемо багато. Нам треба просто докласти зусиль, не шукати добра за межами нашої країни, бо добро насправді поряд, і його можна отримати у дуже простий спосіб, у спосіб праці над собою, от праці у територіальних громадах, де ми живемо, для загального покращення життя. Я хочу вам подякувати за цікаву розмову, за участь в нашій програмі. Нагадаю, заступник міністра освіти і науки України Петро Коржевський був гостем програми «Після новин». Дякую, що дивились. До зустрічі.